そう。Ні, вони не дивляться, ті може ми виспакуємо. Можемо десь приїхати на маршруті. Подивись звідси. Що ще за яка загрузка? Ми завірдимо. Ми можемо це зробити. Тут? Давайте от так от. До нас, як до міської влади, звернувся Центр соціальних служб з проханням посприяти в наданні якоїсь допомоги, тому що ми розуміємо, що в період цього карантину ті сім'ї, які в них під супровідом, багато з них нуждаючися в додатковій допомозі. Ми звернулися з свого боку до меценатів, до наших місцевих. Дякую дуже їм, що вони не відмовили від допомоги від цієї. І зараз буде така проведена благодійна акція. Я думаю, що людям вона піде на користь. Представники нашого делегату відразу дали згоду. Я думаю, що це не останнє, і не остання акція така, яку ми будемо проводити в нашому місті. Будемо так само звертатися до інших. Я думаю, що багато хто відкликнеться на це і надасть допомогу посильну для наших мешканців. На даному етапі ми будемо допомагати 20 сім'ям, які під час пандемії залишились в скрутних обставинах. І, ви знаєте, магазини «Делікат» – це не просто магазини, це сім'я. Тому кожен покупець, кожен клієнт є для нас частиною сім'ї. Тим паче, що житель міста, в якому знаходяться наші магазини, ми їх цінуємо, бережемо, і відмовити або не допомогти в такий скрутний час, це, мабуть, було б вище нашої совісті. Тому ми обов'язково допомагаємо, підтримуємо кожне звернення, воно розглядається, і допомога надається згідно тієї, якої вони потребують. На даний момент ці сім'ї потребують продуктової підтримки. Продуктовий набір, який сформований з макарон, печива, олії, цукру, солі і фруктів і трьох видів круп. Тобто це те, що допоможе цим сім'ям в крайньому випадку не бути голодними у цей скрутний час. Тому що дійсно діти і люди, які залишилися за межею бідності сьогодні, вони ні в чому не винні. Тому ми просто зобов'язані їм допомогти. Чесно кажучи, на сьогоднішній день на гарячу лінію благодійного фонду йде до 150 дзвінків за один день. Тобто це звернення, і люди зараз, вони не просять коштів, вони просять продуктів, вони просять, деякі просять навіть гарячих обідів, тому що не в змозі приготувати. На жаль, гарячі обіди ми не доставляємо, але є організації, наші партнери, з якими ми працюємо, і є волонтери, які допомагають нам доставляти ці пакети, тому що в тиждень в нас розходиться біля 300 пакетів. Тобто щотижня на даний час пандемії це 300 продуктових пакетів от такого складу. Тому все ми справимося, ми подолаємо, тому що всі фахово працюють, іде на упередження, іде на виявлення. Фахівці соціальної роботи перед тим, як ви зараз отримали інформацію, що є такі родини, роблять польові роботи, ми так називаємо. Ми виходимо в родини, ми інспектуємо, ми складаємо акти оцінки потреб, де ретельно вивчається потреба або в харчах, або психологічна допомога, або то в речах. Будь-яка допомога ретельно вивчається, потім вноситься в певний список і банк потреб, через який ми потім формуємо списки, звертаємось до наших благодійників, які не відмовляють нам, дуже дякую. Місто дбає про людей, держава дбає про людей, фахівці роблять свою роботу. Єдине, що не до всіх дійшли, так, ми ходимо пішки, ми ходимо своїми ногами, і ви знаєте, що зараз не ходить загальний транспорт. Нам доводиться по мікрорайонам вивчати, до вас дійдуть. Але якщо ви відчуваєте гостру потребу, ви знаєте наші контакти, телефонна, мобільна зв'язок працює, дзвоніть. Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді вийдуть до вас оперативно з
здійснять оцінку потреб і нададуть вам потрібну допомогу. Влада нас чує, влада нам допомагає. Ми і ви не одні. Будьте спокійні, будьте врівноважені і відчувайте, що ви завжди отримуєте допомогу. Будьте щасливі, 36,6 вам. Дякуємо, здоров'я вам, все саме найкраще. Thank you.